Електронну систему ProZorro тепер будуть використовувати державні установи та підприємства області, якщо сума закупівель дорівнюватиме або сягатиме 50 тисяч гривень. Стосується нововведення і самої обласної адміністрації та райадміністрації. Таке розпорядження губернатор області Юлія Світлична підписала напередодні. Це, на думку очільниці області та представників Харківського антикорупційного центру, вдалий спосіб спільної боротьби з корупцією влади та суспільства. Нагадаємо, що в рамках підписаного меморандуму адміністрації та ХАЦ 30 березня останні направили Юлії Світличній звернення з пропозицією встановити саме такі пороги.